Загибель 5 військових на 32-му блокпості у Тітак і Луганській області буде розслідувати Генпрокуратура України. Слідчі ГПУ визнали, у період із 2 по 27 жовтня більше сотні військовослужбовців Національної гвардії та Збройних сил України, які тримали оборону на 32-му блоці поблизу селища Сміле в Луганській області, таки були оточені бойовиками та перебували під постійним вогнем терористів. Зокрема, у Генпрокуратурі підтверджують, певними посадовими особами з командування сил АТО не були вжиті належні дії задля забезпечення постачання на блок боєприпасів, предметів першої потреби, води та їжі. Це, обіцяють, також стане предметом розслідування. Кримінальне провадження відкрите по факту вже нападіння на блокпост, окруження його і не прийняття надлежащих мір командуванням щодо надання допомоги, во-первых, бойцам блокпоста, во-вторых, неналежна організація відходу з блокпоста, що повлекло гибель солдат. Є у нас потенціальні підозрюваємі, але їх називати не можемо зараз.